Тернопільської міської ради рішенням сесії заборонили використовувати у рекламі та вивісках громадських закладів слова «Росія», «Російська Федерація» та «Москва», а також їх переклади іншими мовами. З цією пропозицією до місцевої влади звернулися патріотичні громадські організації, а ще на сайт міської ради таку ж петицію подали тернополяни. Якщо керівники підприємств та установ самостійно не позбудуться вивісок та реклам із забороненими словами, ці речі ліквідовуватимуть комунальники, кажуть у міській раді. Заборонили Росія, Росія, Москва. Я думаю, що може і добре, бо то наш агресор, люди, які роблять тільки зле для України. Я собі так думаю. Це про рішення відвести на сайті міської ради 20 днів. За 20 днів ми почули чимало коментарів, які давали тернополяни. Було спілкування депутатів на округах. Більшість людей, які давали коментарі і спілкувалися, підтримали це рішення, просили прийняти в зв'язку з тим, ситуацією, яка сьогодні на сході України, в зв'язку з російською агресією. Тому депутати сьогодні в сесійній залі практично одноголосно прийняли це рішення, внесли ще окрему правку, добавивши слово «Москва». І також переклад «Росія» і «російський» на іноземну мову. Підтвердженням того, що це є підтримано громадою міста Тернополя, є те, що ще до прийняття даного рішення вже ряд установ в місті Тернополі самостійно поміняли вивіску, лишився тільки іншу назву, забравши слово «Росія» з назви.